Вітаю! Сьогодні день вишиванки. Це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень. Сорочку гарно вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як вже вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні ясні дні, до Бога звернення, а це молитва мами. Для кожного українця вишиванка – це не тільки оберіг, а й символ, який об'єднує нашу націю. Тому ми віримо, що усі наші хлопці і дівчата, які зараз боронять нашу державу, якнайшвидше повернуться до своїх рідних з перемогою і зможуть обійняти їх. А вишиванка захистить наших воїнів від усіх негараздів. Віримо у вас, молимося за вас. Перемога буде за нами. Слава Україні!